Я тут подумав. Я не вічно керуватиму. Я створив клуб з нуля. Це наша родина. Малий, ти і я. З самого початку? Так, із самого. Це були золоті часи байкерів. Я почувалася не на своєму місці. А тоді я побачила його. І подих перехопило. Я Бенні. За 5 тижнів ми побралися з ним. Я думала, що зможу змінити його. Не зробити інакшим, а ніби... Ну, не знаю, менш диким. Ей! Я ж сказав зняти цю куртку. Цю куртку ти знімеш тільки з трупа. А що із баром? Та спаліть. Клуб розрісся дуже швидко. З'явилася наркота, азартні ігри, проституція. Джонні, то он який клуб тепер? Кинь їздити! І не проси. Бенні. Не йди. Він не твій. Хоче їздити на байку? То їздитиме. Чуєш, малий? Гарно все обміркуй.